Вітаю вас, дівчатка, на моєму каналі. Сьогодні я вирішила не зволікати, а одразу зняти відео про покупки з виставки. Сьогодні субота, 2 березня. Я повернулася з виставки і неочікувано для себе накупила багато всього. Я впевнена, що вам сподобаються мої покупки. Тож, не буду тягнути інтригу, розпочнемо. Я полювала ось за цим наборчиком від Мілхіл. В мене є... Хто пам'ятає ось це, що посерединці на синій основі. Я дуже хотіла ось ці тюльпанчики на яскраво-жовтій тканинці. Подивіться, яка краса. Дуже багато тут ниточок. Яскрава тканинка. Шукала в інтернет-магазинах, не було. І вже був час початку виставки. І думаю, ну все одно ж я піду. Можливо, щось знайду. Таки знайшла на тому ж самому стенді, де завжди дуже багато Мілхілу. Дуже мені сподобалося там декілька дизайнів. Зокрема, це дизайни там такі були якісь сарайчики, якесь фермерство, щось типу того. Тож, стояла, дивилася ще й на цей і думаю, ну, може мені тоді тюльпани на жовтій основі не потрібні. Візьму краще ось цей дизайн. Але потім вже як разом їх всі отак от потримала. А ще там був на стенді і цей теж дизайн, який в мене є. Подивилася і думаю, так, мені потрібні обидва і все, і хай буде той настрій, я який зараз собі подарую, придбавши ці два набори. Тож буду вишивати, радіти. Подивіться, які тут класні тканини. Це, ой, моя подруга вичитала, що це пермін. Десь тут має бути написано, мабуть, лінен. 28-й каунт. Ну, про перміни нічого не бачу. І тут теж ні. Добре, неважливо. Важливо, що тканина яскрава. Мені зараз дуже подобаються яскраві тканини. Ви зараз зрозумієте. Далі по моїм покупкам, що це дійсно так. Тож, два наборчики. Коли буду вишивати колись, це все залежить від настрою та натхнення. Далі, на стенді фрузелочок купила ось такий гарнющий Белфаст. Відріз 50 на 70, він в житті набагато яскравіший, ну десь от якщо так от складені тут подивитися, такий він прям яскраво-лаймовий колір. Взагалі люблю дуже Белфаст і люблю купувати на виставці у Тані на стенді фрузелок, завжди тканинки, в неї величезний завжди вибір, можна все роздивитися і знову яскравий відріз тканини в мене є. Так, далі. Пішла я до стенду Комод. Комод. Дівчатка на стенді Комод мені подарували ось такий сертифікат на знижку 15%. Тут ще є відріз тканинки, голочки 24-го номеру, шоколадка і два моточки DMC. Просто щось дуже-дуже приємне. Несподіване, взагалі подарунок просто так, тому що я знімаю, тому що я веду блог, це дуже-дуже приємно. Ще дуже приємно, що знають, впізнають, дивляться, дуже вам всім вдячна. Тож я ще й пішла з подарунком, але й зробила покупки на стенді Комод. Ось подивіться, яка красива схема. І, ага, я просто згадую, розповідали, про це є в моєму відео огляді про виставку. Дівчата розповідали, що це буде серія дизайнів, ще є з півником, теж мені подобається, з гусиками це взагалі якась любов з дитинства в мене до гусей, до птахів. І ще буде два дизайни. Не казали, хто буде, можливо, казали, я не запам'ятала. Але ще два дизайни з цієї серії буде. Тож чекаємо. Дуже красивий дизайн. Я просто побачила відшив, так зі мною буває частенько на виставці. Я побачу відшив і купую або схему, або набір. І йшла вже потім я до Лелі після того всього. І на стенді Леля є Лена Тимків. Вона зараз фарбує тканинки. Я вже думаю, що всі про це знають, хто цікавиться тканинами.
ручного фарбування. Я взагалі не фанат тканин таких. Я там не женуся ніколи за такими тканинами. Якщо десь побачу, купую. Якщо мені потрібна така тканина, якщо мені подобається, я купую. А зазвичай у мене от Белфаст, я вам показала, Мурано. Люблю 32-й каунт. Тут дівчатка мене вмовила на Граціано, це 30-й каунт. Жодного разу не вишивала, спробую. Але мені це фарбування нагадало таке небо і, можливо, таке літнє небо перед грозою. І я собі уявила цей дизайн просто на цій тканині. Мені здається, просто вдалого поєднання і бути не може. Хочеться вже розпочати, чесно. Дуже мені цікаво, як вийде цей дизайн на цій тканині. Прям дуже сильно цікаво. І тут яскраві зелені кольори. Тут не зашите небо. На стенді був відшив, і там було багато повітря. Дизайн був натягнутий там на якусь основу, так, квадратну, величеньку. І так мені сподобалось, що багато було повітря. Не в овал оформлена вона була, а просто квадрат. Тож, тканина мені це дозволяє зробити, так. І я хочу все ж таки зробити цей ефект такого неба літнього перед грозою. От так я собі нафантазувала. Ну, і ще один відріз до яскравої компанії тканин. Так, плюс схемка. Є прекрасна схема. Ну і вже не відходячи від стенду Леля, обов'язково я хотіла щось придбати. По-перше, мені взагалі хотілося на цій виставці підтримати всіх. Підтримати яким чином? Ну, по-перше, привітатися, так, підтримати словом, і не тільки словом, а ще й ділом, і придбати тканини, схеми, наборчики, щоб у дівчаток був настрій, продажі і натхнення на подальшу участь в таких заходах. І подивіться, які тут кольори муліне. Це неймовірно гарно виглядає, неймовірно гарна ця стрічка, вона така не біла, більш айворі колір, і це дуже-дуже красиво. На стенді зрозуміло, що був цей бантик. Я за ним так давненько на нього дивилася, ще коли Ліза його відшивала в себе на каналі. Я спостерігала і думала, що да, колись я його придбаю і обов'язково вишию. Тож, буду вишивати. Так, далі я придбала ще схемку. Схемку, на яку дивлюся з зими. Якщо я не помиляюся, або на початку грудня 23-го, або наприкінці грудня місяця вийшла ця схема. Вона мені одразу сподобалася. І були такі скріни більше в інстаграм схемки, а мені дуже було цікаво роздивитися відшив. І все ж таки на виставці я цей відшив роздивилася. Дуже чекала саме виставку ще через цей стенд, щоб подивитися на ці відшиви, які там у них були. Дуже цікаві. Це такий гурт дизайнерок наших українських. І дуже було багато відшивів. Надзвичайно мені сподобався цей ельф. Ще раз я на нього подивилася вже в відшиві і зрозуміла, що так. Я хочу його вишивати. Він був на стенді, мені здається, там 28-й каунт, величенький такий розмір. Я, можливо, вишию на тканинці з люрексом. Можливо, це буде льон з люрексом навіть. Такі, щоб були, знаєте, ефект вечора, сутінок, щось такого. Хочеться загадкового. І тут схемка так називають дівчата, це пак, так? З ниточками. Схема, ниточки і тканинку вже сама відберу. Ось така краса. Дуже задоволена. Так, муліне тут багатенько. І гарні дуже кольори. Так, і далі. Далі. Вже ми ходили, по три кола намотали. Дійшли до стенду ВДВ,
і вже там застрягли, бо почали роздивлятися ближче відшиви, ближче роздивлялися наборчики, порівнювали прев'ю з відшивами. Чому зараз показую нитки? Тому що якщо покажу одразу прев'ю, то ви скажете, ні, щось не то, не дуже. Так, прев'ю не відповідає взагалі тому, що ми побачили на виставці. Дівчата про це сказали тим, хто стояв на стенді, що дійсно краще робити прев'ю з відшивів. Ну тут, до речі, начебто відшив, але я не впевнена, тому що на інших наборчиках взагалі був не відшив прев'ю. Ну, одним словом, виглядає в житті це набагато краще, набагато ніжніше. Ці гарні кольори рожеві, гарні бузкові кольори, дуже красиві семплери. Дуже мені ще сподобався осінній семплер, і там був, вони його називають маковий, а я кажу, це просто семплер село, і в кращому розумінні цього слова, тому що там такі ластівки гарнющі літають, там відчувається оце, знаєте, настрій літа, такого спекотного літа, як ти малечою біжиш серед макового поля, і тебе нічого не бентежить, окрім того, щоб добігти скоріш до хати, пообідати і знову вибігти кудись з друзями в поле. Це все якісь мої спогади. Я побачила в цьому семплері ці спогади, але це маковий семплер купила собі Наталка Візерунок, а я вже думаю, ну добре, я собі куплю цей, мені цей теж дуже сильно сподобався. Так, щоб, знаєте, ну, хоч би відшиви були різні, бо ми і спілкуємося тісно, і вишиваємо так плюс-мінус, як сказати, з однією швидкістю, якось так, мабуть, да? Ну, щоб не було одне і те саме, скажімо так, в один і той час. Вам не цікаво, бо знімаємо і вона відео, і я знімаю відео. Урізноманітнити ось контент. Тож ви будете спостерігати в неї. Спойлер, якщо вона буде показувати покупки, я розкажу за нею. Вона буде інше вишивати, я буду ось цей вишивати семплер. Але в мене є така ідея розібрати ці всі сюжетики на маленькі картинки. От я семплером не бачу поки що. Тут в наборі Аїда не видно. Ну ось там трошечки видно, що Аїда. Зараз вам скажу, який каунт 16-й. Ну, звісно, я буду вишивати на рівномірці. Тож, можливо, на рівномірці, якщо відшити, і семплером буде добре виглядати. Так? На її теж гарно, але ж ми вже балувані, звикли, що треба такі подібні сюжети на рівномірці вишивати. Тут, до речі, присутній бісерок. І дівчата на стенді казали, що це вони замінили так фрузелки. Щиро їм подяка за це. Ненавиджу фрузелки крутити. Бісер супер. Заміняє ефект, поблискує. Заміняє фрузелки. Гарно виглядає і прикрашає роботу. Коротше, я накупила, але, знаєте, мені так подобаються всі ці покупки. Ну, звісно, якщо б воно мені не подобалося, я б нічого не купувала, правда ж? Так, далі, пошурудіти ще трошки паперовим пакетом. Я підійшла до стенду Вівчук. Ну, звісно, як я могла пройти повз. Якщо пам'ятаєте, в мене є скринька від їхньої майстерні під вишивку, я замовляла. В мене є дерев'яний столик під вишивку, який я теж у них замовляла, вишивала дизайн. Зараз це столик на дачі. Хто зі мною давно пам'ятає про цей столик? Якщо ні, в мене в Інстаграм є світлини. І вони роблять класні речі з дерева, і вони можуть повторити будь-що. Я їм багато чого скидувала з Pinterest, і вони повторювали, і мені надсилали, і це виглядало ще краще, ніж те, що було на фотографії, яку я їм надсилала. Тож, мені теж хотілося сильно підтримати. Я придбала ось таку скриньку. Дерев'яна скринька з кришкою. Подивіться, яка вона фактурна. Дуже класний колір шоколадний. І придбала ось такий класний скворечник. Маленький, гарненький і дерев'яний. Його придбала я для того, щоб... Ну, по-перше, це фотореквізит. По-друге, я шию Теді. І Теді дуже круто виглядають з різними такими дерев'яними декорами на фото і взагалі на поличці. І скринька мені це дуже сподобалась. Я собі вже придумала, можливо, знаєте, тут зробити такий
Типу пінкіпа щось, невеличкий дизайн вишити, щоб він був м'якенький, такий гарно пухкенький. Наклеїти його на цю кришку, і тут буде гольничка, м'якенький, пухкенький для того, щоб піни вставляти, голки. Тут буде гарна гольничка з вишивкою, а тут будуть муліне, і це буде такий собі процес. Ну, як знаєте, на мене, мені от для дачі супер. І класно виглядає на фото, в відео. І взагалі дуже класна річ, натуральне дерево, дуже ручна робота. Мені дуже сподобалося. Тож, такі, дівчатка, в мене покупки. Я щаслива, що ця виставка відбулася. Я дуже рада, що я на неї все ж таки потрапила. Хоч і в останній день. Але, як я і казала в попередніх відео, що все, що я захочу купити, обов'язково мене дочекається. Тому що це мій набор, моя схема, вона мене дочекається. Тобто, нестися в перший день, аби не розкупила, я вже не стала в цей раз. Побачимо, як там буде надалі. Але так пройшов сьогоднішній день і другий день весни. Рада була всіх бачити, кого побачила на виставці. Ще раз обіймаю всіх міцно. Щиро всім дякую за перегляд цього відео. Залишайте обов'язково коментарі, що найбільше вам сподобалось з моїх покупок. От що саме таке, або що не сподобалось. Можливо, і таке є. Тож, це попереду мої процеси майбутні. Колись я буду це вишивати і знову вам розповідати, що я вишиваю, або що я знову не вишиваю. І так по колу. Тож, дякую ще раз вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. І ми обов'язково з вами побачимося в нових відео. До зустрічі!